Саме позиція країн-членів Альянсу стала визначальною в частині підтримки і захисту територіальної цілісності, незалежності і суверенності української держави. Альянс і країни-члени Альянсу були практично перші, які засудили російську військову агресію проти України, які засудили незаконну анексію Криму і які засудили фактичну військову інтервенцію на територію Донецької і Луганська російськими агресорами. На наше переконання, Альянс є сьогодні ключовою системою безпеки для 28 країн-членів Альянсу і для вільного світу. Ми високо цінуємо рівень нашої співпраці, який кардинально змінився протягом останнього року. Усвідомлюючи про те, що процес набуття членства України в НАТО є непростим і буде потребувати як зусиль з боку української влади, так і буде потребувати часу, той план, який розроблений нами і НАТО, є дуже важливий для вірогідності набуття членства в Альянсі. Коли я кажу про наше майбутнє членство в НАТО, то хотів би нагадати рішення Бухарестського саміту 2008 року, де було чітко зазначено, що двері для України в НАТО відкриті. І сподіваюся, що на саміті, який відбудеться наступного року в Варшаві, це буде підкріплено ще й конкретними рішеннями. Зусилля Альянсу та країн-членів Альянсу спрямовані на реальну модернізацію української армії. Армії, яка бореться проти ядерної російської агресії. Нова система української логістики в Збройних силах, нова система комунікації, нова система медичного забезпечення, нова система навчань і тренувань – це ключові аспекти нашої співпраці з Альянсом. Пан генеральний секретар чітко зазначив про необхідність збільшення нашої двосторонньої кооперації з країнами-членами Альянсу. Вкотре хотів би зазначити, що у нас дуже тісна співпраця з Сполученими Штатами Америки, Канадою, Великобританією, Німеччиною і іншими країнами. Україна зараз на передовій захисту європейських цінностей, захисту миру і стабільності в Європі. І нашими спільними зусиллями з Альянсом і країнами-членами Альянсу ми переконані, що Україна відновить повністю свою територіальну цілісність і збереже свою незалежність. І настане час, коли буде оголошено про те, що Україна стала 29-м членом Північно-Атлантичного альянсу.